46 днів у тилу ворога перебував боєць 22-ї окремої механізованої бригади Володимир Гудім. Чоловік залишився на позиціях сам, коли росіяни пішли в наступ. Його не помітили, тому що український воїн півтора місяці провів поряд із росіянами, не маючи ні води, ні їжі. Свою історію він розповів Ірині Васюрі. Це день, який я там вів. Володимир обережно дістає пошрамованими руками маленький блокнот, який тепер за головного свідка його 46-денного перебування у ворожому тилу. Так наших і не дождався. Ночі пойду, а там як буде. Амінь. Херсонець був в окупації з початку повномасштабного вторгнення. Щойно рідне місто визволили, пішов у військкомат. Після навчання опинився у 22-й бригаді. Минулого літа потрапив під Кліщіївку. Тоді на позиції вийшли в чотирьох. Один чоловік він погиб у нас на второй день, виходить. На четвертий чи п'ятий день хлопці, два хлопці з моєї позиції пішли по воду і не повернулися. Я залишився як би один на один позиції, на своїй. Володимир не полишив позиції, сподіваючись на підкріплення. Та в цей час росіяни просунулись вперед, і боєць опинився у ворога в тилу. Коли похолодало, почав сніг випадати, ну, що сніг вже топив, воно як би легше з водою було. Продуктами теж тяжело. Ну, по-перше, викручувався, було столкновення, був ранений. Володимир травмував ногу, йому відірвало палець, але писати до свого блокнота не припиняв. Когда меня ранило, почерк меняется уже. Останній тиждень чоловік майже нічого не їв, вирішив піти на ризик, шукати своїх. І його помітили, бо на той час українці вже тиждень, як зайняли ці позиції. Я говорю, ну, могли б, як говориться, застрелити, тому що по формі там вже ясно, що весь грязний там. Не одразу я поділюсь. Ну, вони говорять, ми тебе просто не стріляли, тому що ми, у тебе на шапці замітили три зуби з нас. І це, тебе, може, це і врятувало. Знайшли Володимира ось таким. Тепер боєць на реабілітації. Йому полікували руку та ампутували частину стопи, яку не вдалося врятувати після травми. Та пережити випробування, страх і біль тільки посилили непохитну віру херсонця в Україну. Дух свободи, ми, ну, з материнським молоком. Ось це земля така. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.